Вперше в світі в Києві представлений архівний одяг бренду «Хлої». З 15 по 28 березня в Національному художньому музеї відбудеться виставка модного дому. Всі екземпляри оригінальні та привезені з французького дому за жорсткими правилами. Настоящий екземпляр платья. Вони храняться в архіві дому «Хлої» на Рю Поншому. Пятий етаж – це огромний особняк в Парижі. Каждое платье приезжает в Киев не в чемодане. Каждое платье приезжает в Киев в огромной коробке, полностью наполненной бумагой. Каждый рукавчик, каждая складочка вкладывается по форме платья. На виставці представлено понад 30 вбрань з архіву дому, починаючи з 70-х років і закінчуючи сукнею з цьогорічної колекції. Бренд представлений у трьох залах. В першому можна ознайомитись з історією Хлої, а саме переглянути покази дому в різні роки. В другій залі представлені вишукані жакети, стильні костюми та сукні 80-х років, створені під керівництвом Лагерфельда. Третю залу прикрашають гламурні вечірні сукні, кожна з яких має свою неповторну назву. Ось, наприклад, ось ця сукня має назву «Ніагара». Це завдяки тому, що має довгий шлейф. А завдяки тому, що сукня прикрашена безліч блискіток та візерунків, це дає змогу не доповнювати образ жодним із прикрас. Ця сукня була представлена на колекції «Весна-літо» ще у 1980 році. Організатори зробили все можливе, аби виставка не виглядала звичайною нудною музейною експозицією, а зачарувала відвідувачів стилем та високою модою. Медіа вже оцінили старання організаторів. Так, звісно, я знала дуже багато нового. Так, звісно, не скажу зараз ні про Америку, що це іскусство, це високе іскусство. Вже звучало тут плаття, гітара, ці образи. Звісно ж, оцінила просто красоту високого іскусства. На деяких сукнях та жакетах можна зустріти зображення коня. Це фірмовий знак дому Хлої. Тому що Хлоя – бренд, заснований ще у 1952 році Габі Агін. Тоді бренд оспівав нову жіночність, сміливу та тендітну водночас. Бренд спеціалізується на виготовленні люксового одягу.